У 70-х-90-х роках 19 століття громади були засновані у Харкові, Полтаві, Чернігові, Києві та Одесі. Здебільшого тепер громадівці почали вирішувати політичні питання. До них приєдналися студенти, викладачі, семінарісти. У серпні 1898 року у Києві була заснована загальноукраїнська організація, яка включила в себе найбільші громади України. Вони ставили собі за мету організацію друкарень, які видавали книжки українською мовою. Задля популяризації української культури почали влаштовувати шевченківські свята. Також члени загальної української організації виступали з лекціями по вищих навчальних закладах, які діяли в Україні, а також поширювали українську літературу. У січні 1873 року силами загальної української організації було створено історичне товариство Нестора Літописця.